В Україні помітно зросли ціни на гречку. У тернопільських магазинах крупа вартує 35-47 гривень. Ринкові ціни на 5-6 гривень дешевші. Хоча ще тиждень тому гречану крупу купували за 32. Наразі ажіотажу серед жителів нашої області немає, та різке подорожчання викликає хвилю запитань. Що стало причиною росту цін? Чи забезпечена наша область гречкою місцевого виробника? І якими будуть ціни на крупи надалі? Коментує ситуацію директор департаменту агропромислового розвитку Тернопільської облдержадміністрації Віталій Луй. В принципі, коментувати, там, чому так стається, я не можу, тому що там немає відношення до людей, які є посередниками і безпосередніми продавцями цього продукту на ринку. Але з її сторони виробничої частини, то можу сказати, що передумов для цих скачків немає, вони абсолютно відсутні. І тому висновок можна зробити, що це певним чином штучно створена ситуація. Виробництво гречки і безпосередньо ціна на прилавках – це речі, які корелюються, але не завжди вони є взаємопов'язані адекватно. Наскільки ми розуміємо і бачимо посівні площі, порівняно з минулими роками, що залишки продукції на кінець маркетингового року, що плановий врожай по цій культурі, він не буде нижчий. Той скачок цін, він точно не пов'язаний з зменшенням виробництва чи можливим там неврожаєм, чи ще чим. В принципі, гречка – це є продукт абсолютно в світі непопулярний. Гречка – це є типовий продукт безпосередньо харчування українців. Тобто ні ринки Азії, ні ринки Західної Європи, ні ринки Америки цей продукт не споживають. І в більшості своєму ми їх вирощуємо і ми гречку споживаємо. Я абсолютний не прихильник якихось регуляторних впливів на цей процес, тому що все має врівноважувати ринок. Гречка не є складною культурою і, в принципі, якщо буде спостерігатися висхідний тренд постійно на ціну, то аграрії і фермери звернуть більшу увагу на це і ринок вирівнюють без жодного втручання з боку регуляторних якихось органів і так далі. Це має відбутися природнім шляхом.